Яка ситуація в місті Бахмут та на флангах? Що можете розказати? Безпосередньо почну з флангів, тобто околиць Бахмута. Зараз на цих напрямках ситуація залишається бути напруженою. Ворог застосовує зараз всі види озброєння, яке є в наявності, у тому числі артилерійське озброєння. Про снарядний голод немає і мови. Ворог продовжує випускати велику кількість боєприпасу від 60 до 152 міліметрів по передньому краю і по всім фортифікаціям, які знаходяться в Збройних сил України. Ну і безпосередньо продовжує замінювати особовий склад, тобто особовий склад противника зараз міняється з ЧВК «Вагнер», який закінчив виконання своєї бойової задачі безпосередньо на цих напрямках, тому що немає зараз стільки особового складу, щоб тримати, на регулярні війська Збройних сил Російської Федерації, від десантників до тих же ПВК, яких безпосередньо закидають на передній край. Щодо Бахмута, безпосередньо міста, в місті, точніше, в тому, що зараз залишилося від міста, точаться бойові дії безпосередньо на окраїнах міста. Ворог застосовує велику кількість артилерії, у тому числі, і намагається закріпитися безпосередньо в тих будівлях, які залишилися від міста. Якщо коротко, Збройні сили України зараз повністю мають ініціативу на передньому краї, бачать пересування ворога. Ми розуміємо те, що на сьогодні потенціал ворога щодо просування вперед досить таки обмежений. Родіона, от чому ще десь в 20-х числах травня ватажок ПВК «Вагнер» Євген Пригожин стверджував, що їм вдалося захопити Бахмут? Тепер же визнає, що от південно-східні околиці Бахмута повернулись під контроль ЗСУ, і російські сили їх не контролюють місто повністю. А ці дні такої інформаційної тиші про перебіг справ у Бахмуті. За цей час ЗСУ відбивали позиції, чи що відбувалося? Ну, по-перше, Збройні сили України відновлювали позиції, як і на околицях виконували успішну бойові задачі, у тому числі 3-я окрема штурмова бригада відновлювала позиції та покращувала стан. Так і у місті точилися бої, де ми тиснули на ворога, створюючи напругу як на флангах, так і безпосередньо і в місті, бачачи, де ми маємо змогу рухатися не любою ціною, як це зараз пропагує Пригожин і тактика взагалі Російської Федерації, а там, де ми можемо як і зберегти особовий склад, так і нанести максимальне ураження ворогу. Тому в цілому інформаційна тиша полягає як в цьому аспекті, так і в іншому, що така людина, як самопрозголошений лідер ПВК «Вагнер», юний політик Євгеній Пригожин, вийшов з цього квадрату і перестав піаритися на смертях своїх же ВПКшників, які волновими атаками йдуть на рубежі Збройних сил України. А яку ефективність показали вагнерівці в Бахмуті? Чи показали вони ефективність взагалі? Як ви можете проаналізувати їхню діяльність, їхній потенціал в місті, яким він був? Якщо відверто, то такі підрозділи, як ПВК «Вагнер», продемонстрували себе досить таки непогано, як і відігравши мобілізаційний кейс для Російської Федерації, тобто набравши зеків з певною пропагандою, з певним лозунгом, що якщо не хоче, щоб воювали зеки, нехай йде твоя там дитина, звертаючись до чиновників Російської Федерації, так і по тактиці дій. Так чи інакше, ПВК «Вагнер» мають більше засобів, сучасних засобів, щоб нести і виконувати бойові задачі на передньому краї. А якщо брати в цілому по тактиці, поведінці, по оперативним досягненням, то ВПК «Вагнер» як корпус повністю сточився об нашу лінію оборони, застосовуючи
в широкому загалі ту саму тактику, як і Збройні сили Російської Федерації. Це брати кількістю, а не якістю. Брати великими піхотними формуваннями, пускаючи їх в розхід, стираючи лінію оборони Збройних сил України, досягаючи певного результату. А чи цю тактику будуть продовжувати російські сили? От в Генштабі кажуть, що російські сили продовжують нині ротацію, прикриваючись вогнем з артилерії. А для чого ця ротація відбувається і кого зараз ставлять на позиції? Що відомо? Я впевнений, що така тактика в цілому буде продовжуватися. Вона продовжується з 24 лютого 22 року. Вони кидають піхоту, тому що мають ресурси, потенціал поповнювати цю піхоту. На превеликий жаль, Російська Федерація набагато більше, ніж Україна. Її мобілізаційний потенціал, згідно геометричної прогресії, більший. Щодо подальших дій, я гадаю, що моя суб'єктивна думка, що вони замінять підрозділи на передньому краї, наситять їх особовим складом і продовжать такий же тиск в плані людського ресурсу, який будуть кидати на передній край наших ліній оборони. А ви погоджуєтеся з такою інформацією про те, що російські сили в Бахмуті втратили в 7,5 разів більше військових, ніж Збройні сили України? Про це повідомив напередодні секретар РНБО Олексій Данілов. Я не можу зараз апелювати чіткими цифрами, але я знаю точно, що безпосередньо корпус – це бойове соєднання з декількох підрозділів, яке налічує до 20 тисяч осіб, на сьогодні було повністю знешкоджене саме в цьому напрямку. На мою думку, ПВК «Вагнер», який очолює саме проголошений лідер Пригожин, втратив близько 15-18 тисяч осіб на Бахмутському напрямку, безпосередньо в місті Бахмут та околицях. Ну і ще от стало відомо, Пригожин сказав, що написав рапорт на Міноборони Росії, бо ті, і це було в середині травня десь, ніби наказали відкрити вогонь по вагнерівцям, коли ті відходили. Чи чули ви щось подібне, чи схоже це на правду, що свої ж там стріляли в своїх? Можливо, полонені вам щось розказували про таку внутрішню кухню російських сил? По-перше, що хочу сказати відносно того, що відбувається ворога. На сьогодні концентрація безпосередньо нашого підрозділу Збройних сил України є на проблемах, які є в безпосередньо нашій армії. Це розвиток нашої армії, підготовка, певні домовленості з нашими західними партнерами щодо укомплектації нас сучасним видом озброєння. І те, що відбувається безпосередньо у них там всередині, це в більшості справа безпосередньо тих підрозділів Російської Федерації. Так, звісно, кумедно поглядати на істерики Пригожина, коли йому не вистачає снаряду. Смішно дивитися в безлад, який там твориться між підрозділами. Але в цілому я гадаю, що це гра на публіку. Як Пригожин, так і Шойгу, так і всі формування Збройних сил Російської Федерації, то ПВК, то регулярники, вони заточені на те, щоб захопити нашу країну, позбавити наш народ свободи та суверенітету. Тому вони грають в одну і ту ж саму гру, а все, що відбувається назовні, мені здається, що це гра на показуху, щоб ми подумали, що в них там щось є не гаразд. Безпосередньо Пригожина – це його політичні амбіції та ініціативи, і я не знаю, як вони будуть гратися вже всередині. Можливо, вони граються в класичну гру «хороший та поганий поліцейський».